Народний депутат, засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко сьогодні дав інтерв'ю трьом телеканалам, зокрема і нашому. І ось його головні меседжі, послухайте. Вітаю сьогодні глядачі трьох телеканалів, Інтеру, Ньюзван та телеканалу 112 Україна мають змогу почути відповіді на наші запитання до народного депутата, засновника опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка. Юрій Анатолійович, вітаю, дякую, що знайшли час для наших відповідей. Я хочу почати розмову все ж таки з теми війни на сході України. Це тема, яка 5 років на вустах. Дуже багато політиків кажуть і шукають відповіді, як закінчити її. Ви пропонуєте політичне урегулювання конфлікту на сході України. Наскільки взагалі реально його зупинити таким чином? І на вашу думку, чи знайде позитивний відгук у суспільстві ідея про переговори за одним столом між усіма сторонами, в тому числі представниками ОРДЛО? Ну, ви знаєте, дійсно, у нас те, що політичний шлях повинен бути, це признала Рада безпеки ООН, коли затверджувала Мінський протокол як базу для проведення переговорів і дипломатичного шляху вирішення конфліктів. Всі признали, що військового шляху немає. Тому нам прийдеться шукати компроміс, бо якщо думають хтось, що політичним або дипломатичним шляхом можна вирішити такий затяжний конфлікт, який тягнеться 5 років, 492 кілометри лінія фронту, більше 10 тисяч загиблих, так ось без компромісу цей конфлікт вирішити неможливо. Який може бути компроміс? От ви бачите, що всі політики кажуть, що вони за мир. Це дійсно вимога всіх українців, всіх громадян. Завершити війну, прийти до миру, повернути територію, повернути людей в країну. Але мало хто каже про конкретні механізми, яким чином це зробити. Ну, неможливо всерйоз приймати аргументи, що там Будапештський меморандум, бо суто за рахунок посередників можна вирішити такий затяжний і складний конфлікт. І треба чітко і чесно сказати суспільству те, що робимо ми. Що світ не знає інших прикладів, яким чином вирішувалися військові конфлікти позитивно, з поверненням території, людей, без військового шляху, без прямих переговорів між конфліктуючими сторонами. І тому у нас позиція відпрацьована на базі вивчення досвіду вирішення міжнародних конфліктів. Ми вважаємо, що потрібна офіційна делегація, офіційні директиви, напрацювати пропозиції з протилежною стороною при прямих переговорах. Потім, коли пропозиції напрацьовані, виходити на референдум і сказати громадяни України, ми пропонуємо такий сценарій. Так чи ні? Якщо так, то ми рухаємося по підписанню мирного договору і проведенню далі політичним шляхом повернення території людей, відновлення контролю за кордонами, відновлення влади на цих територіях української. І таким чином це чесний і відкритий діалог з суспільством. Якщо хтось думає, що без компромісу це можна досягти, то це неправда. І не треба обманювати людей. Це буде компроміс, але це повинно бути зрозуміло суспільству. Яким компроміс сьогодні ми бачимо при переговорах з непризнаними республіками? Це, перш за все, гарантії повинні бути з боку Російської Федерації за виконання домовленості, які будуть досягнуті з ними. А друге, це повинно бути особливий статус цих територій, те, що парламент вже приймав на декілька років для відновлення там мирного життя, відновлення інфраструктури, взагалі повернення цих людей в реалі нашої держави. І закон про амністію для тих, звісно, хто не вбивав, хто не задіяний в тяжких злочинах, тому що сьогодні, згідно закону про реінтеграцію Донбасу, який був прийнятий парламентом, будь-який вчитель або лікар може попасти під кримінальну відповідальність як посібник сепаратистів. І ми повинні дати цим людям сигнал, що вони громадяни України, і ми їх чекаємо домой. Тому у нас позиція чесна. І головне, що ми не ховаємо ці речі, ці пропозиції під якимось там димовою завісою. Ми вважаємо, що повинно бути чесно і чітко сказати суспільству. Тоді це буде мати позитивний результат. У нас перед очами повинен завжди стояти приклад Азербайджану і Арменії, в яких 27 років війна, загиблі кожен рік, втрата територій, і моральний біль від цього в країнах тільки зростає. Ми повинні уникнути такого сценарію. Заради цього повинні проводити переговори.
Не можу не спитати, ми всі були свідками на цьому тижні скандалу, корупційного скандалу, можливого в «Укроборонпромі». Про це дуже багато говорили в парламенті, народні депутати лунали заяви. На вашу думку, чому так відбувається і як зупинити такі явища та такі схеми? Ну, ви знаєте, що в мене думка не змінилась. У нас реальної боротьби з корупцією не було з самого початку існування цієї влади, тому що були якісь декларації, створили декілька контор, які повинні боротися начебто з корупцією. Насправді вони боролися один з одним і амбіціями там мірялись. А з корупцією то ніхто не боровся. У нас взагалі немає. При тому, що країна займає перше місце по корупції в Європі, це офіційні дані Transparency International, насправді жодної там якогось антикорупційного процесу не було. І те, що виплеснуло сьогодні, ви ж звернули увагу, напевно, що ця справа розслідувалась, і ця інформація вже 2 роки. Тобто 2 роки розкрадали майно військове, розкрадали гроші бюджету. Дурили пенсіонерів, розповідаючи, що немає грошей на пенсії. Дурили військових, яким не доплачували ці гроші. Оця пасанва під дахом Ради національної безпеки, яка там все це творила, працювала 2 роки. Правоохоронні органи дивились на це. І жодних кроків для того, щоб припинити цей цинізм, взагалі не було зроблено. Я вважаю, що це візитна картка сьогоднішньої влади. Декларуючи одне, вони роблять протилежне. Особливий цинізм в тому, що якраз масштабні ці кражі вони проходили на військових. При тому, що там весь час підтримуємо армію, у нас нова армія, у нас нова військова, а в той же час, декларуючи ці речі, проводили такі кошмарні оборудки. Оце особливо цинізм і особливо те, що обурило все суспільство. Якщо взяти, до прикладу, 5 ваших завдань, які ви визначаєте для себе особисто, як народного депутата, як засновника опозиційної платформи «За життя», які це і які терміни, скільки потрібно часу на те, аби реалізувати ваші ініціативи? Ну, в сьогоднішній ситуації, перш за все, це, звісно, припинення війни, припинення повернення території людей. І це головне завдання, це те, що нас відрізняє від інших політичних сил. І я вважаю, що я цього можу добитись, тому що розумію, наскільки це важливо для країни. Незважаючи на всі рейтинги, всі там іміджеві якісь можливі втрати, але я розумію, наскільки це важливо. Друге питання – це припинити тарифний геноцид. Тому що сьогодні людей викинули практично позаминулий вік, коли вони вимушені закривати газ, не можуть сплачувати і переходити на дрова. Ця ганебна ситуація, коли ми боролись весь час за газифікацію країни, я особисто я був міністром, для мене це було завдання одне з пріоритетних, і в нас був більший показник, ніж в Росії газифікації, а сьогодні, внаслідок цього тарифного геноциду, люди відмовляються самі, я бачив це на власні очі, коли люди закривають газ і ходять в свій же сад рубати дрова. Тобто є сценарій, яким чином це припинити, яким чином повернути можливість людям сплачувати. Це законопроект 9403, який є вже в парламенті. Це законопроект, з яким вирівнюється ціна на газ власного видобутку 15 мільярдів по 2,5 тисячі гривень. І імпортований газ, який сьогодні закуповується в Європі, але це газ той же російський. Просто він на 100 доларів дорожче купується сьогоднішньою владою в Європі, ніж на східному кордоні міг би отримати наш його споживач. Але це змішується, і сьогодні по розрахункам скеля для цієї ціни – це 4900 гривень. От із, для всіх категорій – для населення, для комунальної сфери, для промисловості. І таким чином з цих цін вже вони закладаються в товари. З цієї ціни нараховуються субсидії. Оце друге завдання. Третє завдання – це, безперечно, пенсійна реформа, так звана, яка практично… Ну, от у нас бюджет 5 років приймається сьогоднішнім парламентом з подачі уряду і сьогоднішньої влади. Цей бюджет приймається за рахунок пенсіонерів. Тому що їм практично заморозили пенсію. Сьогодні там перед виборами намагаються якимось чином підкупити їх, надати якусь
додаткову суму грошей менше, ніж по закону, тому що по закону пенсії повинні перераховуватися кожен рік на розмір офіційної інфляції. І от наповнення пенсійного фонду, припинення знущатись над пенсіонерами – це третє завдання. Напевно, наповнення пенсійного фонду, ліквідація цієї діри – це найбільш важка завдання, яке буде стояти перед новою владою, тому що це потребує відновлення робочих місць, підтримки реального сектора економіки, не на словах, а на справах, і збільшення зарплати, яке отримують наші люди, водночас з реальним дієвим контролем за цінами, тому що щоб не зарплату не з'їла інфляція. І ще завдання контролю роботи правоохоронних органів. І по корупції, і взагалі по припиненню цього безпреділу, який є на вулицях, який люди відчувають на собі, коли вони відчувають себе незахищеними. Правоохоронні органи сьогодні здебільшого займаються війною між собою, між гілками їх. А люди залишились сам на сам з вуличною злочинністю, зі всіми негараздами. І це буде відновлення довіри, відновлення функцій.